Мовчить про організаторів. Чому розслідування зайшло у глухий кут, з'ясовувала Валерія Забірко. Це була фотографія, коли він був нижегородським губернатором, коли у нього така шевелюра кудрявих волос і так далі, да? І він дуже живий. Взагалі лице у нього живе. Художниця Олена Хиді щодень від дня смерті Бориса Німцова пише його портрет. Нині їх 225. Найкращі 20 на виставці на честь дня народження політика. Кілька стоять на Москворицькому мосту, де пізно ввечері 27 лютого в Німцова випустили 4 кулі. За цим портретом й досі слід від колі опозиціонера були прямо тут. За ними слідства, злочинець чекав на Німцова на сходах, що ведуть під міст. Вистрілив і зник на легковому авто, що одразу під'їхав за.